На Хущину приїхали представники влади окремих населених пунктів Рахівського та Міжгірського районів задля участі у навчальному семінарі Закарпатського обласного підрозділу впровадження проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Хустський район вибрали місцем впроведення заходу не випадково. Він став показовим у реалізації третьої фази проекту. Ми запросили ті райони, з якими ми не працювали в третій фазі, з тим, щоб вони побачили результати діяльності проєкту в третій фазі і конкретно в Хустському районі, тому що це район успішний, район має дуже хороші результати, і з тим, щоб вони цей досвід могли відтворити в себе в районах. Рахівщина та Міжгірщина – партнери проєкту ЄС ПРООН, адже свого часу тут були реалізовані спільні міні-проекти у його попередніх фазах. Відтак співпрацю збираються продовжити. Ми хотіли би з ними тримати постійний зв'язок, чути про їхні проблеми, про те, що в них змінилося, ну і, звичайно, розповісти про себе, що в нас змінилося, з тим, щоб ми могли на наступний рік можливо працювати вже спільно. У Хустському районі завдяки впровадженню проєкту МРГ за період співпраці з 2008 року вдалося успішно реалізувати 15 проєктів. Це дійсно колосальний досвід. Це імідж, який вибудовується роками, це репутація, можна сміло сказати, і на міжнародному рівні. На зустрічі йшлося про пророблену спільну роботу та компоненти проекту, які впровадили. А це і про економічний, і про міський, і про основний, пріоритетний. Ми допомагаємо громадам вирішувати їхні проблеми, які стосуються енергоефективності, енергозбереження, які стосуються водозабезпечення, які стосуються охорони здоров'я і які стосуються вирішення проблем із екологією. Активні громади Хустського району ділилися із колегами досвідом у реалізації власних проєктів. До прикладу, у Рокосові у 2010 році створили громадську організацію «За Рокосово», що і стало стартом впровадження проєкту МРГ на теренах їх села. Найперше, про що подбали, про енергозбереження у місцевому НВК. Ми написали проєкт, який виставили на сайті. Але, на жаль, нас один раз відклали, поклали в резерв, далі другий раз, а продовжували постійно. І у 2014 році ми були відібрані з нашим проєктом по встановленню піролізного котла. Рекомендую всім, дуже економічний котел піролізний цей. Буде громада села Рокосово презентувати інвестиційний паспорт. Це єдиний паспорт, який виготовлений з ініціативи, з допомогою нашого проєкту. І цей паспорт ми плануємо як проєкт рекламувати. Ми будемо займатися промоцією цього проєкту в багатьох країнах світу. Надалі планують втілити ще чимало проєктів, до реалізації яких долучаються у Міжгірському та Рахівському районах.